Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. За останню добу Рівненщина втратила двох військовослужбовців у зоні АТО в Донецькій області – Миколу Саюка та Сергія Кочетова. Молоді хлопці служили в одній військовій частині та загинули 1 листопада під час виконання службових обов'язків. 28-річний житель села Адамівка Березнівського району Микола Саюк пішов в АТО добровольцем у 2014 році. Хлопець керував відділенням зв'язку взводу управління мінометної батареї. Мешканець Смиги Дубенського району Сергій Кочетов у Збройних силах України займав посаду старшого навідника мінометного взводу у зоні АТО з лютого 2015 року. Був учасником Революції Гідності. За декілька тижнів військовому виповнилося б 31 рік. Наразі вирішується питання щодо перевезення тіл загиблих на Рівненщину. Рівненську медицину реабілітують. Світовий банк продовжує реалізувати проект, покликаний модернізувати і зміцнювати місцеві медзаклади та їх оснащення. Що в планах, розказали журналістам під час конференції підвищення ефективності лікування та профілактики хвороб системи кровообігу у Рівненській області. Всі подробиці далі у сюжеті. Саме на профілактику хвороб системи кровообігу націлений проект, що реалізується за підтримки МОЗ України та Світового банку. Рівненщина – одна з 8 областей України, яка долучилася до запровадження нових ініціатив. Термін реалізації проекту – 5 років. За цей час експерти хочуть провести реконструкцію медичних закладів області, забезпечити їх відповідним обладнанням, підвищити кваліфікацію працівників і провести загальний моніторинг. Для реконструкції амбулаторій та лікарських приміщень обрали 105 об'єктів в різних районах області. Серед лідерів по кількості об'єктів це Володимирецький район, це Березнівський район, Рівненський район. Ці райони мають найбільшу кількість об'єктів. Ну, зокрема, там Володимирецький 9 об'єктів, Березнівський 10, Рівненський район 12 об'єктів. Є райони, які, наприклад, менші, вони вирішили, ну, наприклад, Демидівський район, у них 2 об'єкти. От, ну, але там географія самого району невелика. Подбають і про обладнання закладів медицини. Передбачено близько 3000 одиниць закупівель медичного обладнання для сімейних лікарів портативного, близько 2000 медичного обладнання стаціонарного, яке так само буде передано на лікарські амбулаторії. Так само одна з найбільш великих закупівель – це медичне обладнання для серцево-судинного центру Рівненської обласної клінічної лікарні. Також у планах придбати 18 авто швидкої допомоги класу Б для закладів вторинного рівня. Скільки на це витратити планують, консультанти поки не розголошують, аби уникнути спекуляцій на цінах під час тендеру. У планах також запровадити інформаційну медичну систему, що об'єднає в електронному вимірі 300 медзакладів області. Це суттєво полегшить життя людям, в якому плані, наприклад, у вас буде всі ваші показники будуть в електронній системі. Незалежно від того, де ви звертаєтеся за медичною допомогою, чи, наприклад, в Березному, чи в Рівному, чи в Кузнєцовську, усі лікарі матимуть доступ до цієї бази даних. Вам не потрібно ходити і носити з собою картку медичну, і носити результати всіх попередніх аналізів, багато інших речей. Ну, тобто це суттєво полегшує роботу як лікарям, тому що до них звертається людина, вони бачать усю її історію. Окрім того, це полегшує життя і якість надання послуг підвищує для самого пацієнта. Що ж до фінансування проєкту, 90% від суми сплачує Світовий банк – це 25 мільйонів доларів. Решта суми на плечах місцевого бюджету – це 10%, тобто 2,5 мільйона доларів. Проєкт планують повністю реалізувати до 2020 року. Ірина Лагоська, Роман Шикунець, випуск новин. З 1 листопада споживачі Рівнеоблводоканалу платитимуть більше за водовідведення та водопостачання. Відтак, для мешканців багатоповерхівок кубометр холодної води коштуватиме 8 гривень 18 копійок, водовідведення – 6 гривень 16 копійок. Мешканці приватного сектору платитимуть 7 гривень 58 копійок за куб води та 5 гривень 80 копійок за каналізацію. І на продовження теми медицини. Нещодавно лікарі Центру лапароскопічних та малоінвазивних хірургічних втручань провели
унікальну операцію. В області до цього часу такі хірургічні втручання не проводили. Детальніше про нові досягнення медиків дивіться далі у сюжеті. Рівненські лікарі не перестають дивувати. Нещодавно медики центру лапароскопічних та малоінвазивних хірургічних втручань провели унікальну операцію. До цього часу подібні хірургічні втручання проводили тільки у столиці. Ми провели таку одну з складних операцій – це лапароскопічна резекція печінки. Тобто це перша в області лапароскопічна така операція і перша в обласній лікарні, які за допомогою такої сучасної методики, як є лапароскопія, ми провели операції при патології утвора печінки в лівій долі, частину лівої долі ми забрали за допомогою цієї методики операції. Лікарі зазначають, що для проведення таких складних операцій все необхідне обладнання у них є. Проте більше виникає проблем із розхідними матеріалами, адже держава не фінансує належним чином медицину, зокрема хірургію. На жаль, протягом останніх 3-4 років, в принципі, держава не фінансує розвиток хірургії, не вкладає. Це виключно тримається на ентузіазмі лікарів, і завдяки лікарям ми шукаємо, де можливо, де спонсорська якась допомога, десь гуманітарна допомога. Загалом за рік у даному центрі при обласній лікарні проводять понад 700 лапароскопічних операцій різної складності та виду. За останній рік ми не тільки цю ввели нові операції, ми ввели операції, якщо ви знаєте, чули, грижа стравоходного отвору діафрагми. Тобто це операція при розширенні кільця діафрагмального кільця. Тобто ми вже провели таких так само 5 пацієнтів, провели ці лапароскопічні методики, впровадили. Ми не освічували, але просто ми вже зробили. Це теж рахується складна операція. Важливо відмітити те, що при лапароскопічних операціях пацієнту для реабілітації потрібно всього 3-4 дні. Це пані Оксана. Днями її прооперували. Жінка каже, почувається добре і збирається вже додому. Сьогодні третій день. Слава Богу, все добре. Дуже дякую, вдячна лікарям, вдячна медичному персоналу дуже хороше відношення, дуже я задоволена. Продовж дня подібних операцій лікарі проводять по 5-6. Кажуть, намагаються нікому не відмовляти і надавати високоякісні послуги всім, хто звертається до них. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. Острозька академія знову встановила рекорд України. Цього разу виші влаштували масову дегустацію меду. Свій рекорд студенти та викладачі присвятили ювілейній даті, адже цьогоріч Острозька академія відзначає своє 440-річчя на державному рівні. Отож, як студенти ласували медом, дивіться далі у сюжеті Ірини Мороз. Зміцнили свій імунітет на зиму та встановили новий рекорд. Студенти та викладачі Острозької академії знову у книзі рекордів України. Цього разу у виші влаштували масове споживання меду. Для дегустації було підготовлено 1560 корзинок з медом загальною вагою понад 24 кілограми. Зафіксував рекорд представник національного проєкту «Книги рекордів України» Олександр Шустерук. Це вже 5-й рекорд академії. Свого часу вам вдалося на цьому стадіоні показати найбільше в нашій державі письмове вшанування історії української пісні, яке було більше 1 кілометра. Тут ви читали масово Кобзаря, в стінах Острозької академії масово читали дитячу Біблію, в стінах Острозької академії ви зробили поетичний марафон і пропагували слово Кобзаря. І це приємно, що ви єдиний навчальний заклад в нашій державі та за її межами, який зробив найбільше рекордів. Цього ж разу студентам пощастило і черговий рекорд встановити, і смачним медом поласувати. Саме цей продукт бджільництва є символічним для академії, вважає ректор Ігор Пасічник. Своїх студентів він називає ласкаво бджоленятами. Шановні мої бджоленята, сьогодні ви попробували життєдайний мед. Нехай цей мед проникне в кожну вущину вашого мозку, в кожну вашу клітину. Нехай він вас оздоровить, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі.
щоб ви були динамічні, щоб ви були патріотами, справжніми патріотами України. Також під час святкування студенти влаштували театралізований флешмоб, під час якого можна було побачити тогочасних жителів Острога та засновників Острозької академії 16-17 століття. А із висоти пташиного польоту виднілась абревіатура академії, яку утворили студенти. Загалом в Острозькій академії впродовж року відбуваються різноманітні заходи, присвячені 440-річчю ювілею вишу. Культурологічний фестиваль «Острог Ренесанс», святкова презентація Острозької академії в Києві, відкриття новозбудованого науково-лабораторного корпусу та першого пам'ятника Острозькій Біблії у вигляді тріумфальної арки за участю президента України. В академії переконані, українському суспільству потрібно більше знати про славнозвісні подвиги князів Острозьких та древню історію Острога, адже таке минуле дає поштовх рухатися вперед для розбудови успішного майбутнього. Ірина Мороз, випуск новин. На дороги міста після нетривалої перерви повертається нічний тролейбус. У Рівному знову курсуватиме нічний тролейбус, який був запущений 10 вересня. Однак через реконструкцію контактних мереж на певний час маршрут призупинили. У зв'язку із закінченням планових робіт по ремонту контактної мережі цієї ночі його рух відновлено. За маршрутом номер 3 – мототрек «Залізничний вокзал». Його графік залишається незмінним. Патронажна служба Червоного Хреста на грані ліквідації. Так, вже з січня наступного року держава припиняє її фінансування. Тому наразі мова йде про сотні безробітних медичних працівників та тисячі знедолених, а саме самотніх пенсіонерів та інвалідів, якими опікувалися працівники патронажної служби. Чи має ця історія якесь втішне вирішення, чи готова місцева влада в цьому допомогти? Дивіться далі у сюжеті. Лариса Куцик – одинока пенсіонерка. У неї трофічна язва. Через це вона не має змоги повноцінно рухатися. Для жінки неймовірна радість, коли хоч раз на рік вона може вийти на вулицю. І так впродовж 2 років через кожні 2 дні до пані Лариси приходить патронажна медсестра Червоного Хреста, аби зробити перев'язку та поміряти тиск. Пенсіонерка не вірить, що з нового року цю службу ліквідують, і вона залишиться один на один із своєю хворобою. Катастрофа буде. Таких людей, як я, це настояща катастрофа. Хто нам дасть ті уколи, хто нам перев'язку. Вона руки не робить, ця рука всім не робить. Сама я нічого не зроблю. Я одинока, мене немає нікого. Я сама одна. А до 88-річної рівнянки Олени Дідушок патронажна медсестра Червоного Хреста приходить щодня вже впродовж 20 років. Вона міряє її тиск та робить ін'єкції для покращення мозкового кровообігу. Жінці теж немає кому допомогти, оскільки не так давно вона поховала 2 синів. У мене в 2003-му був інсульт, а в тому, в 2010-му. Перелом. І до того ходив, бо в мене трошки серцем, знаєте, а інсульт був ліва сторона. Я благодарна всьому Красному Хресту, що він у нас є, і він повинен бути завжди. Він завжди йде на допомогу всім людям, кому тяжко, кому треба допомогу казати. Щодня ранок медсестри патронажної служби Червоного Хреста Лілії Борисюк розпочинається о 8-й годині. І так вже 20 років. За день вона має відвідати, надати допомогу та вислухати до 10 своїх підопічних. Загалом у неї на обліку майже 100 одиноких пенсіонерів та інвалідів. Уколи робимо, уколи, чого? Перев'язки, і тиски, в магазин сходить. Ну як можна відмовити? От, допустим, прийшов і кажуть, хліба немає. Ну то що я скажу, що я не піду по хліб? Ну вже ж піду. Прийшла, шприці треба купити. Ну також підеш і шприці купиш, і купиш, і ліки купиш, і просять, сходи, я тобі дам кошти, заплати, мені треба заплатити там якісь квитанції за телефон. Ну от як можна людині відмовити? Загалом у Рівному майже 2000 містян, які перебувають на обліку патронажної служби Червоного Хреста. І що з цими самотніми людьми похилого віку, інвалідами, буде після того, як цю службу ліквідують? Працівники товариства Червоного Хреста бояться навіть припустити. Тут в першу чергу думаєш не про себе. Працівники патронажні сестри в першу чергу думають, як же будуть виживати їхні підопічні. Адже вони без їхньої допомоги просто помирають, не витримають, тому що
Ми надаємо допомогу цілком безкоштовно. От, і це людині допомагає, що не треба платити за послуги. Якщо є перев'язувальні матеріали, шприци забезпечуємо. Кожна медсестричка має апарат для вимірювання тиску. Патронажна служба Червоного Хреста функціонує 55 років. І фінансувалася вона завжди із державного бюджету. На потреби патронажної служби щороку виділялося майже 3 мільйона гривень. Втім, вже з 1 січня наступного року фінансування планують зупинити. Тому очікувано, що на медсестр чекає звільнення, а 23 тисячі самотніх громадян та інвалідів області залишаться без кваліфікованої медичної, а головне – моральної допомоги. Нам держава давала тільки голу зарплату. Бо якщо медичні працівники отримують за складність роботи, там, за стаж роботи, то наші медсестри отримали тільки зарплату. Все витрати, які ми несли в цій програмі патронажної служби, вони за рахунок були членських внесків, благодійних внесків, які збирає наше товариство. Наші журналісти намагалися поцікавитись у місцевої влади, як у цій ситуації вони діятимуть. Чи проситимуть кошти у держави, чи залучатимуть гроші місцевого бюджету. Втім, впродовж 2 днів отримати коментар з цього приводу в голови Рівненської обласної ради Миколи Драганчука нам так і не вдалося. А голова медичної комісії облради Степан Вервега сказав, що прокоментує лише після чергового засідання сесії облради, яка, нагадаємо, відбудеться цієї п'ятниці, 4 листопада. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин. Театральний бум. Так у Рівному стартував міжнародний юнацько-молодіжний фестиваль аматорських колективів «Ліхт Арт». У нашому місті він проводиться вже 9-й рік поспіль. Традиційно у ньому беруть участь кращі аматорські колективи з України та зарубіжжя. Чим дивували рівнян та гостей міста організатори під час офіційного відкриття – дивіться далі у сюжеті Вікторії Бондар. Ось так незвично та загадково у Рівному розпочався 9-й юнацько-молодіжний фестиваль аматорських колективів «Ліхт Арт». Цей захід серед театралів славиться не так професіоналізмом, як душевністю, зазначають організатори. Цей фестиваль, він дає можливість асимілюватися тим колективам, які ще, скажімо, не досить війшли в театральну когорту. Молодіжний фестиваль аматорський, і дають можливість долучитися вже до більш професійних речей, які існують в театральному мистецтві нашої країни. Цьогоріч участь у театральному фестивалі беруть понад 20 колективів із різних куточків України та зарубіжжя, зокрема Словаччини та Білорусі. Вони змагатимуться за звання найкращих у різних номінаціях, а суддями виступлять режисери, які ще самі нещодавно були учасниками, а тепер обиратимуть переможців. Я дуже радий, що є така дружба між нашими спектаклями в Словаччині і з палацом дітей і молодіжі. Несколько дітей от сюди вже були у нас в Словаччині на фестивалі, а я думаю, що ще несколько літ так буде. Вперше участь у фестивалі беруть вихованці театральної студії «Лялькові сходинки». Керівник Андрій Окладов зазначає, їхній трупі всього 2 роки, а глядачам та журі вони демонструватимуть фізкультуру для Баби Яги. Вона цікава тим, що є поєднані 2 абсолютно різних жанри. Це актори працюють як в живому плані, так і з лялькою. А стартував фестиваль із показу позаконкурсної вистави під назвою «У відкритому морі» у виконанні місцевої театральної студії «Відсутність». Сама тема цієї вистави, яку підняв Славомир Мрожик, вона є доволі цікавою, тому що вона не тільки якісь людські такі моральні поняття піднімає, а вона піднімає саме поняття і політики, якщо людина хоче це побачити, і якихось людських взаємовідношень, і якісь потаємні боки саме людської свідомості. Фестиваль триватиме 5 днів, і впродовж цього часу прихильники театрального мистецтва зможуть насолодитися не лише цікавими, неординарними та експериментальними постановками. Організатор обіцяє ще чимало сюрпризів.
Фестиваль масштабний в своїх заходах. Близько 40 заходів відбудеться в рамках нашого фестивалю. Це і майстер-класи, це і круглі столи, це і вечірки, крім фестивальних вистав, звичайно. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!